змагання проходять за двома групами по круговій системі. Потім друге-друге за третє-четверте, ну і так далі. Так? Кого флажок падає, то це вже програш. Це ви знаєте, так? Да? Всі тут мають навички гри в шахи. Тому якби тут, якщо будуть у вас якісь у нас непорозуміння, у нас є кваліфіковані шахісти, ми цю ситуацію можемо роз'яснити. Тепер я буду роздавати на кожен тур. Тут у нас буде грати перша група, два столи, а тут у нас буде друга група, два столи. На кожен тур я буду роздавати протоколи. У кожної команди повинна бути ручка. От команда, яка буде перша, це білі, навпроти чорні, а далі навпроти, бачите, білі, чорні, білі. Отам, перевернуть душу. Так, далі. У мейл прийшов, да? Да, так. Миденько, назад, іще. Той двор. Нечаянно. Випускати руку на пол, і в неї крутить голова, будете пускати без сумніву. Руку нельзя на часах держать. Руку нельзя держать на часах. Это девочки в кино. Зайдете на сайт университета, найдете там кафедру физкультуры и посмотрите на себя. А вы на видео снимаете? Да, сейчас видео. Дайте мне же сказать. Подожди, верните обратно. Девочки, знаете, добрый вечер. Мы болельщицы факультета искусств. Это наш мальчик. Покажите. Закрыли. Ему стыдно. Он молодец. Видите, никому не пришли болельщики, а к нему пришли. Девочки. Нам тоже приходили. Тише. Я говорю сейчас. Не важно, кто к нему пришел. Костик. Ну хватит, у меня уже закончили. Как же вы будете делить его? Ну, не важно. Уже давно поделили. Я, конечно, решаю.